Привіт, друзі! Так, знову кеш і знову смачки на А. Я вам показую смаки, а ви, друзі, ставите лайк і підписуйтесь. Полетіли. Сьогодні я вам покажу смоук на А з перспективи виходу через двері. Йдемо в цей кут, дістаємо смачок, шукаємо от тут фарба чи щось синя. Шукаємо цю полоску і ведемо до козирка. З прыжком кидаємо. Другий смачок на виделку. Права і ліва кнопка. З прыжком кидаємо. Біжимо сюди. Тут у нас закрито. Нам тільки чекнуть оцю от позицію. І вийти спокійно зіграти на сайті. І також допоможуть хлопцям, які будуть виходити з мейна. Став лайк, підписуйся і чекаю тебе на стрімі, друже. Бувай!